Сімейний підряд. Які подружжя високопосадовців роками порушують закон про засади запобігання та протидії корупції? Це лише перший крок монетизації чи додаткового наповнення ваших бюджетів. І де близькі особи ділять тюремний навар, отриманий від закупівель у кишенькових ФОПів? Таке все підперегнівше, ну таку морковку, картошку дають свиням на свободі. Короче, як вона стиває, можеш перевернути тарілку і вийде паска. Тюрма – це золоте дно. До інформаційного агентства «Новини України» та нашої асоціації експертів медіа і права звернулася за допомогою у проведенні журналістського розслідування та публічного моніторингу громадське об'єднання «Непопулярні реформи», що відстежує хід не надто популярної реформи української пенітенціарної, тобто тюремної служби. Ми розуміємо, що ця реформа може бути не топ-темою для глядачів. У своєму офіційному листі-зверненні громадське об'єднання «Непопулярні реформи» стверджує, що в Україні зараз запроваджується схема безконтрольного постачання товарів, завдяки чому гроші, які йдуть з бюджету країни на закупівлю продуктів харчування для ув'язнених, цитую, просто розчиняються у повітрі. Кінець цитати. Корупційні схеми, які були раніше, і всі правозахисники, правознавці, абсолютно всі дотичні до цієї системи знають, що таке було, що дійсно платились хабарі. Активісти наводять документальне підтвердження того, як постачається товар у бусі п'ятитоннику вагою втричі більшою його вантажопідйомністю – на 15 тонн харчів. В машині «Мерседес-Бенц» державні номери АВ-4726ІЕ ФОП Нестеренко Марина Олегівна завантажила у місті Барі Вінницької області та поставила в колонію 15 тонн картоплі у селищі міського типу Маневичі. Це модель номер 811 марки «Мерседес-Бенц», максимальна вантажопідйомність якої 5 тонн. В оприлюднених непопулярними реформами товарно-транспортних накладних задекларована ціна 5 гривень 57 копійок за кіло. Але якщо до в'язниць доїжджає лише третина вантажів, то фактична ціна тюремно-корупційної картоплі втричі більша. Виходить, Міністерство юстиції платить майже по 17 гривень за кіло коренеплодів. Це дорожче, ніж навіть у скандального яєчного постачальника Міністерства оборони. В його березневій накладній картопля по 14 гривень за кілограм. Панове фермери та виробники продуктів харчування, не спати. Сезон закупівель продовжується. Крім того, що і товар, і гроші просто розчиняються у повітрі, при постачанні використовуються ще й відверто сфальшовані супровідні документи. Там стоїть ваш підпис. Так. У мене питання, чи проводили ви ці дослідження? Да. По заявці такого ФОП Нестеренко Я слухала. Жмеринська лабораторія, яка досліджувала радіоактивність коренеплодів, визнала фальсифікацію результатів перевірки на радіонуклід стронцій СР-90. Чому в протоколі номер 1 з результатами досліджень на радіонукліди, але не вказано значення у місту стронція? Ну, наша лабораторія акредитована тільки на цезій, тому ми робимо тільки цезій. Радіонуклід стронцію СР-90, результати перевірки якого фальшувала Жмеринська лабораторія, відомий українцям з часів Чорнобильської катастрофи. В результаті ядерної аварії його іони швидко проникли в навколишнє середовище і на довгі роки осіли в ґрунті. Більше 30 років стронцій вимірюємо. Навіть незначне перевищення вмісту цього радіоактивного елементу провокує в організмі людини онкозахворювання, рак кісток і лейкемію. В радіохімічному журналу виміри стронцію. Висновок по дослідженню робиться про те, що вміст обох радіонуклідів є припустимо. А воно пишеться, указується документ, згідно якого документу. Ну, в результаті указаний тільки тезі. Подальше розслідування корупційної схеми з тюремними харчами виявляє фальсифікацію не лише результатів перевірки на радіоактивність, а й навіть дат. 6.04 ми їх робили, 7.04 був виписаний результат. Лабораторне дослідження мін'юстівської картоплі датоване тим днем, коли картопля вже знаходилася на зберіганні за кількасот кілометрів від Жмеринської лабораторії. В 5 виправних закладах, де її відтепер згодовують майже 5 тисячам в'язнів.
6 квітня 2023 року машини з картоплею прибули до Львівської установи виконання покарань номер 19. Також до Менівецької виправної колонії номер 42. Також йдеться про Дрогобицьку виправну колонію номер 40. 7 квітня 2023 року машини приїхали до Коломийської виправної колонії номер 41 і до Луцького СІЗО. Одночасно з напливом скарг від ув'язнених до громадських організацій, Кабінет міністрів запроваджує в українських тюрмах порядок примусового годування. Прийняття цієї постанови прямо на засіданні уряду особисто домагається і потім коментує заступниця міністра юстиції Олена Висоцька, яка стверджує, що, цитую, мета цієї постанови – дотримання прав засуджених та осіб, взятих під варту, які заявили про відмову від прийняття їжі. Кінець цитати. Олена Висоцька, заступниця міністра юстиції, була у студії Кабінету міністрів. 200 тонн мін'юстівської картоплі однозначно залишили б сліди радіаційного опромінення у місцях зберігання. Складські приміщення, вказані у товарно-транспортних накладних на тюремні харчі, привели журналістів до міста Бар на Вінниччині. Вулиця Кривоноса, 72/1. Саме тут немає складу. І саме тут картоплю не привозили, не завантажували. Вулиця Злагоди, будинок 40. Саме цей рожевий будиночок, Злагоди 40. І саме тут має знаходитися склад. Заявлених у товарно-транспортних накладних овочевих складів за їхніми адресами не виявлено. Лабораторні висновки фальшовано по датах і показниках радіації. До кінцевого отримувача доїжджає лише третина від заявленого вантажу. Гроші за них розчиняються у повітрі, а фактична ціна мін'юстівської картоплі виходить більшою, ніж навіть у скандального постачальника Міноборони. Хто ж підсовує міністру юстиції аферу на 200 тонн, яка виявляється це лише чверть від загального обсягу картопляно-корупційної схеми. Ми плануємо купити 850 тонн картоплі. Виявлені активістами та колегами-журналістами факти, агентство «Новини України» виклало в офіційному запиті на інформацію і спрямувало його до заступниці міністра юстиції Олени Висоцької, яка офіційно відповідає за реформу підзвітної Мін'юсту тюремно-пенітенціарної служби. Ну, ви той державний орган, про якого найчастіше кажуть монетизація, маркетинговий підхід і все таке інше, але виявляється, але це не працює. Користь, так? Так, це працює. Відповідь від Міністерства юстиції надійшла у чітко встановлений законодавством термін за особистим підписом Олени Висоцької, яка стверджує, цитую, спрямування і координація діяльності державної установи Генеральна дирекція Державно-кримінальної виконавчої служби не належить до моїх повноважень. Кінець цитати. Хоча на офіційному сайті даної установи тут же пересвідчуємося, що саме Олена Висоцька – єдина з заступників міністра юстиції, яка вказана безпосередньо у розділі «Керівництво Генеральної дирекції Державної кримінально-виконавчої служби», що саме і закуповує харчі для українських в'язнів, і яке з 15 грудня 2019 року і до останнього моменту очолював чоловік Олени Висоцької Юрій Стеценко. Все йде за планом. У нас так, друзі, вибачте, будь ласка, якщо можна паузу візьміть. На офіційному ж сайті самого Мін'юсту вказано, що Олена Висоцька народилася у Росії в місті Шеляхов Іркутської області. Свою кар'єру в Україні, як виявило видання «Обозріватель», вона починала разом зі своїм чоловіком на одному ж підприємстві – підвод трубопровід. Щоправда, там юристка Олена Висоцька підпорядковувалася директору Юрію Стеценку. Суспільство дуже неоднозначно ставиться. Перебравшись разом у Міністерство юстиції, чоловік і дружина розіграли рокіровку. Та навіть зворотнє підпорядкування цих близьких осіб не дозволяє їм працювати в українській державній службі. В разі виникнення обставин, що порушують вимоги цієї статті, близькі особи вживають заходів щодо усунення таких обставин 15-денний строк. Якщо в зазначений термін ці обставини добровільно не усунуто, в місячний строк близькі особи підлягають переведенню на іншу посаду, що виключає безпосереднє підпорядкування. В разі ж неможливості такого переведення, особа, яка перебуває у підпорядкуванні, підлягає звільненню з заміною посади. З першого дня готові чоловіка к виходу, щоб він дійсно мінявся. Програма розвитку ООН в Україні на запит Міністерства юстиції
прийматиме повідомлення про можливі випадки корупції та розроблятиме нові, більш ефективні антикорупційні правила. Вимоги закону України про засади запобігання і протидії корупції щодо близьких осіб не діють навіть у головному юридичному відомстві країни. І у відведений законом 15-денний строк з моменту призначення на посаду заступниці міністра юстиції і у наступний місячний термін порушення закону не було усунуто. Жодну з близьких осіб не було ані переведено, ані звільнено. Замміністра юстиції Ілліна Висоцька показує одну із таких камер. Вона розраховано на двох заключених. Лише через 2 місяці після призначення на посаду Олена Висоцька заявила в інтерв'ю виданню «Слідство інфо», що повідомила таки свого керівника про наявний в неї конфлікт інтересів. Хоча заступниця міністра юстиції з понад 20-річним юридичним стажем прекрасно знала, що конфлікт інтересів і близькі особи – це, як кажуть в Одесі, дві зовсім різні речі. Тож, очевидно, свідомо дезінформувала і журналістів, і власного шефа ще від самого свого призначення на посаду. Губу не треба розкатувати, дорого купувати не будемо. Після того, як активісти виявили, що корупційно-тюремна картопля обходиться Мін'юсту втридорога, чоловіка заступниці міністра терміново прибрали з посади керівника подалі від очей журналістів. Юрія Стеценка перевели на рівень нижче. Але у нового керівника Генеральної дирекції Державної кримінально-виконавчої служби та його нових же заступників відібрали частину повноважень з організації матеріально-технічного забезпечення і наділили ними ж чоловіка Олени Висоцької. Ми, звичайно, не збавляємо наших обертів. Ба більше, одразу ж після такого перерозподілу повноважень на користь близької особи заступниці міністра юстиції, все ще підконтрольна йому Генеральна дирекція Державної кримінально-виконавчої служби таємно перейшла від відкритих торгів до так званої процедури без будь-якої кваліфікації учасників. Фактично, до домовленості між тюремними чиновниками і постачальниками в абсолютно ручному режимі. Це, напевно, чудова нагода продати свою продукцію. Під час підготовки цього матеріалу агентству надійшла інформація про рівень заробітних плат та премії, які отримує керівництво Генеральної дирекції. Вже з першого погляду можна стверджувати, що рівень заробітної плати Юрія Стеценка, близької особи заступниці міністра юстиції, разом з усіма надбавками, значно вищий за середній. Але це потребує окремого вивчення і окремих коментарів. Сьогодні я відповім на питання, які ви ставили мені в соціальних мережах. Коли буде підвищена зарплата працівникам ДКВС, які працюють в установах виконання покарань? До міністра юстиції постійно звертаються з цим питанням у Фейсбуці робітники установ виконання покарань, рівень заробітної плати яких значно нижчий. І саме вони змушені здійснювати приймання продуктів у невизначеній кількості та невизначеній якості, розраховуючи на подяку від постачальників. Саме за вказівками Юрія Стеценка, який і досі керує процесом ресурсного забезпечення ув'язнених. Щодо заробітних плат, це надзвичайно складне питання, не все залежить від нас. За вивільнений фонд заробітної плати після скорочень ми підвищимо і матимемо змогу підвищувати заробітні плати нашим працівникам. Хай вам щастить. Ну і нам так само. Хай всім нам, українцям, щастить, включно із тими, хто уступився і поплатився вже за це власною свободою, але залишається при цьому людиною і громадянином України, а не піддослідним для випробувань радіаційної картоплі. Чому ж ми перш за все думаємо про в'язнів, а зараз не думаємо про те, що потрібно тут і зараз для людей, які не скоювали злочин? Картопляно-корупційну справу взяв під особистий контроль перший заступник міністра юстиції України Євгеній Горовець. Офіційну відповідь, за підписом якого також отримало інформаційне агентство «Новини України». З вимогою до Генеральної дирекції Державної кримінально-виконавчої служби надати інформацію з питань якості харчових продуктів, які постачаються до установ виконання покарань. Зі свого ж боку, висловлюємо Мін'юсту вдячність за своєчасну реакцію на наші інформаційні запити і засвідчуємо готовність до участі у виїзних перевірках установ виконання покарань задля висвітлення ефективної роботи Міністерства юстиції України на захист прав людини і держави. Щоб реально наблизитися до європейських стандартів життя, всі ми, українці, маємо стати більш відповідальними та свідомими. Бути нетерпимими до корупції та повідомляти про неї. Але це робота для кожного з нас. Запобігаємо разом!